Відкривай все, що любиш, з Мері Кей. Макдональдс. З чашки кави починаються неймовірні історії. Зробив ковток і пішов підкорювати суддів. Андрій, я вважаю одним з найсильніших в команді. Ну, сильний конкурент. Я би сам себе боявся, якщо я був на їхньому місці. Усьому був ідеален, тому далі йде зі мною Андрій. Це невероятно просто! Ми з ним конкуренти. Я думаю, два секс-символи в нашій команді – це забагато. Що б там не робив Арсен, як би він не співав, все одно місце у четвертці моє. Буду рвати всіх, готуйся Україну. До тебе і до Зірочка. А як порве всіх, к чортове, мать, прошу прощення. Ой, вискочив, як із клітки. Давай, друзін. Так, Андрій, ж така там процедура. Давай, Андрій. Андрій. Я хочу сказать, что это было очень светло, это было так легко. Немножко поплыли чуть-чуть по ритмике, но это такие незначительные замечания. Аня, я думаю, что теперь час вставать. Нет, мое место я никому не дам. По моему мнению, наверное, вы не спели лучше, Аня, но точно на второе место вы заслуживаете. Дякую. Очень верила в то, что он не подвинет меня, он сядет рядом со мной. Джамала. Андрій, я тобі казала, коли повернулась, вау, чарівний тембр, ти співав Катамаца. Раз. Я тобі казала, коли ти співав Адель, Someone Like You, вау, чарівний тембр, вау, дякую, так? Але це вже такий важкий етап, третій етап. І просто тембра. На жаль, мені дуже-дуже мало. Як ножом по серцю, ну, але чесно. От чого ти постійно співав своїм ботинкам? Не вистачило танцювальності, не вистачило музичності. Ну, не почув мене, на жаль. О, Боже. Я не буду з тобою гратися, посиди, потім піди. Та ну ні. Я не хочу тебе сажати на крісла, тому що я знаю, що попереду дуже міцні виконавці.
Андрій, це нокаут. Ого, жесть. Ой, такого я не очікувала. Що сказати тебе, так? У мене так отвалилась челюсть. Якщо б я була на місці Джамала, я б дала йому шанс. Я не програв. Коли ви до мене повернулися, я вже тоді переміг для себе. Дякую велике, мені дуже було приємно це все. Дякую. Андрій, дякуємо вам. Преподаватель всегда прав. Если преподаватель не прав, смотри пункт А. Он хороший. Джамала, ты такая строгая сегодня. Взяла и выгнала мальчика, даже не посадив в кресло. Ты и нас так повыгоняешь отсюда, нет? Стремно. Но мне нравится то, что Джамала не лицемерит. Были какие-то тортуры у тебя, нет? Нет. Линейка кто-нибудь там. Я говорю, да как вы поете? Ну как-то нет. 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 У меня долоньки пятнеют.